22 лютого у Дніпрі засідали обласні депутати. Цієї сесії багато хто чекав із особливими почуттями, бо мали обговорювати кілька резонансних питань. Про долю 8-ї лікарні, коледжу культури та мистецтв і театрального коледжу. Але, власне, ці питання із порядку денного зняли. Першим традиційно поставили грошове питання. Внесли зміни до бюджету області на 2019 рік. Вирішили, як вчинити з залишками від минулого року, а їх 250 мільйонів. Обіцяють за ці гроші відремонтувати дороги. Майже скандальним виявилося голосування щодо Аульського водоводу. Підприємство пропонували приватизувати, проте рішення так і не проголосували. Голова обласної ради запевнив, що питання ще обговорять і рішення таки ухвалять. У нас залишилось нерозподіленими 250 мільйонів гривень, які доєднались до базового бюджету на 2019 рік, який ми приймали в грудні, і вони будуть спрямовані на додатковий ремонт і будівництво доріг, які знаходяться на балансі обласної комунальної власності. Було прийнято рішення про можливість проведення аукціону цього підприємства. Розуміємо, що це стратегічний об'єкт, це саме так. На сьогоднішній день це комунальне підприємство є збитковим,